Тижня Енерго. Ви ще не зареєстрували особистий кабінет, але мрієте про подарунок на Миколая? Тоді у вас ще є кілька днів. Мерщій, реєструйтеся та вигравайте призи. Футзал – гра для справжніх чоловіків, а справжні чоловіки працюють в Обленерго. Дебют команди хмельницьких енергетиків на чемпіонаті України. Доброго дня, шановні споживачі електричної енергії. Перш за все, керівництво компанії хочу подякувати всім свідомим та відповідальним споживачам електричної енергії за те, що вчасно розраховували за спожиту електроенергію, що дало нам можливість і вчасно виконувати аварійні відновлювальні роботи у зв'язку з негодами, які трапились в цьому році, а також створити аварійні запаси для того, щоб у випадку, якщо будуть такі негоди протягом осінньо-зимового періоду, щоб ми вчасно могли їх ліквідувати. Хочеться також нагадати про акцію «Передавайте, вигравай», яка зараз у нас проходить в компанії ПАТ «Хмельницька Обленерго», яка була анонсована на початку осені цього року. Мета цієї акції – популяризація особистого кабінету побутового споживача та доведення до всіх споживачів цих переваг користування цим функціоналом. Протягом дії акції, за нашою інформацією, в особистому кабінеті побутового споживача зареєструвалось приблизно 8 тисяч побутових споживачів. Я впевнений, що ці споживачі переконались в зручності і в можливостях цього функціоналу, цього онлайн-сервісу. Я впевнений, що в майбутньому вони будуть користуватись цим функціоналом і передавати свої покази через особистий кабінет побутового споживача, а також контролювати стан свого рахунку. Умовами цієї акції передбачено розіграш цінних подарунків. Ця акція в нас проводилась з 15 вересня цього року і закінчується 15 грудня, буквально через тиждень. Тому всі споживачі, які ще не зареєструвались і не сплатили через особистий кабінет побутового споживача, мають можливість зробити це до кінця цього тижня і протягом наступного тижня, і таким чином прийняти участь в нашій акції. Серед цінних призів, які будуть розігруватись за результатами проведення цієї акції, це три подарункових сертифіката вартістю 3 тисячі, 2 тисячі та 1 тисяча гривень на купівлю цінних речей. Це 45 поповнень особистих рахунків в компанії «Хмельницька Обленерго» на суму 200 гривень, а також 20 безоплатних за рахунок компанії ПАТ «Хмельницька Обленерго» замін приладів обліків на багатофункціональні прилади обліку. Хочу сказати, що компанія підготувала розіграш цих цінних подарунків на День Святого Миколая. Тобто 19 грудня розіграш цих призів відбудеться в ПАТ «Хмельницька Обленерго» з адресою сервісний центр, місто Хмельницький, сервісний центр ПАТ «Хмельницька Обленерго», вулиця Свободи, 57/2. Тому запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь в цьому розіграші і провести цей день і це свято разом з працівниками ПАТ «Хмельницька Обленерго». Шановні подоляни, споживачі електроенергії, напружена ситуація із забезпеченням вітчизняних електростанцій газом та вугіллям, на жаль, продовжує загрожувати стабільності об'єднаної енергосистеми України та може призвести до вимушеного застосування графіків аварійних відключень. Тому просимо вас використовувати електричну енергію для підігріву води, пральних машин, інших побутових потреб у нічний час з 23 до 7 години і обмежити її споживання в періоди пікових навантажень з 8 до 10 години та з 18 до 21 години.
ПАТ «Хмельницька Обленерго» звертає вашу увагу і на можливість суттєвої економії ваших коштів за умови переходу на багатозонні тарифи електричної енергії. Встановивши багатозонний лічильник, ви платите за електроенергію, спожиту вночі, на 50% менше у разі двозонного обліку та на 60% менше у разі тризонного обліку. При розрахунках за зонним лічильником до вашого діючого тарифу застосовуються коефіцієнти. Таким чином ви сплачуватимете за різними тарифами, які залежать від часу доби, коли ви використовували електроенергію. Цю інформацію зонний лічильник фіксує завдяки вбудованому годиннику. Детальніше про тарифи на електроенергію, диференційовані за періодами часу, ви можете дізнатися на офіційному сайті ПАТ «Хмельницька Обленерго» в розділі «Тарифи» або за телефоном контакт-центру. Пам'ятайте, ефективне та ощадне споживання електроенергії не лише допоможе утвердженню енергетичної незалежності України, але й зменшить ваші особисті витрати на забезпечення комфортних умов життя. Крізь турнірне сито не пройшли, але показали натхненну і красиву гру. Такий підсумок участі команди ПАТ «Хмельницьку-Обленерго» в чемпіонаті України з міні-футболу серед аматорських команд енергокомпаній. Звичайно, успіх з першого разу не буває, до всього треба багато зусиль прикладати. Треба виховувати своїх працівників, залучати до роботи працівників кваліфікованих, які будуть, окрім своїх трудових обов'язків, ще й займатися активно спортом. Такі змагання всеукраїнського масштабу проводяться вже в 17-те, але збірна «Хмельницьку-Обленерго» з футзалу в такому представницькому турнірі взяла участь уперше. Звісно ж, як зазвичай усім новачкам, нашим енергетикам трохи забракло досвіду і тактичних навичок. Сьогодні зробимо виводи, аналіз, будемо настраюватись на подальшу боротьбу. Змагання відбулися в Житомирі, адже саме тутешня команда енергетиків торік виборола першість і тепер на правах переможця приймала в себе колег. У цьогорічному чемпіонаті стали між собою на герц 16 команд. Більшість із них вже має чималий досвід у змаганнях такого масштабу. Тож хмельничани, як дебютанти, розуміли, що буде нелегко. Та все ж були налаштовані показати якомога кращу гру. Тому всі три матчі за їхньою участю вийшли видовищними. Ми раді, що ми за всю історію нашої енергокомпанії вперше приймаємо участь в такого роду змаганнях. Команда дуже потужна, бо одні з фаворитів даних змагань. У команді хмельницьких енергетиків немає жодного варяга. Взагалі це принципова позиція і керівництва компанії, і самих спортсменів. Аматорський спорт має бути аматорським на 100%. Тому і гравці команди, і їхній тренер, так би мовити, в миру трудяться інженерами, монтерами, економістами в компанії «Хмельницькобленерго». А спорту віддають вільний час і, звісно ж, високу енергію своїх сердець. Без неї ніяк. Ми почали з хлопцями тренуватися буквально місяць назад, якби ми трошки більше награли, то, мабуть, би кращий був трошечки результат. В принципі, сьогодні було дві маленьких тактичних помилки, і така досвідчена команда, як Чернівці, ними, в принципі, і скористалася. Я думаю, нічого, в принципі, міняти не потрібно. Колектив хороший, колектив зібраний, ми всі дружні, одною командою, скажімо, їмо і працюємо, і намагаємося досягнути результат. На цьому відео дебютний матч хмельницької команди. У суперники тоді їм дісталась одна з фавориток цих змагань – досвідчена команда Чернівецького обленерго. Не дивно, що в першому таймі чернівчани відразу пішли в наступ. Але домінувати на полі хмельничани їм усе-таки не дали. Проте кілька тактичних помилок в обороні вартували нашим спортсменам двох пропущених м'ячів. У другому таймі хмельничани перейняли у суперників ініціативу, активно пішовши в наступ та змусивши їх до надмірних викидів адреналіну. Але тим, маючи в активі два очка, було комфортніше стояти в обороні. У підсумку хмельницькі енергетики програли 0-2. З рахунком 0-1 поступились вони і рівнянам, а от з волинянами вийшли на нічию, обмінявшись із ними двома забитими кожною командою м'ячами. Ігровий досвід прийде з часом, а кількість тренувань неодмінно переросте в якість гри, переконані хмельницькі футзалівці. Адже за ними стоїть кількатисячний колектив, який вболіває за своїх атлетів не лише на словах. Тренування і організація. Цей рік дуже потужно у нас адміністрація і профком спрацювали,
що ми приймаємо участь в таких змаганнях. Все організовано на вищому рівні з нашої сторони. Будемо старатись. Шановні батьки, 17 жовтня в онлайн-магазині на сайті ПАТ «Хмельницькобленерго» можна придбати путівки до дитячого оздоровчого містечка Джерельце, що в селі Жилинці Ярмолинецького району, на наступний літній відпочинковий сезон. Ще цікавіша та різноманітніша програма, ще смачніше та поживніше харчування, ще більше особистого простору і комфорту, турботи та піклування кожній дитині. При цьому вартість путівки на 21-денний заїзд залишилася незмінною – 7850 гривень. До того ж, ви зможете суттєво заощадити, якщо придбаєте путівку заздалегідь. З 1 грудня до 31 грудня – знижка 15%, у січні 2018 року – знижка 10%, у лютому-березні 2018 року – знижка 5% від вартості путівки. Подбайте про чудовий, незабутній літній відпочинок ваших дітей уже зараз.